Тепла шапка виробника Акбо. Клуб мисливців. Отакі. Цифри за моєю спиною – це не мій номер телефона. Мій номер телефона ви всі знаєте. Це цифра наших мисливців. Результати їх роботи. Самі знаєте, яких хороших, самі знаєте кого. Так ось, тепла шапка цього виробника. Вошарова. Зсередини на флісі. Щільний та ніжний, приємний. Колір олива та сірий. Для моїх улюблених сіреньких котиків, яких здалека і не видно. Які для нас сіренькі котики, а для ворогів вовки, вовколаки.